У цьому місці жалкуєш, що не наділений крильми, бо тут нестримно хочеться літати, а без висоти пташинного лету вбирати очима всю навколишню красу. І природну, і рукотворну, любовно вписану поколіннями місцевих зодчих в унікальний ландшафт. А ще, здається, на дні цього каньйону живуть якісь особливі люди, бо не можуть прості смертні просто так селитись посеред такої краси. То вже, напевно, вони наділені якимось особливими привілеями. Мабуть, саме в такій або подібній місцині Ікарові вперше спало на думку змайструвати собі крила. Отож, летімо вниз, на дно Смотрицького каньйону, що живописно обперізує старий кам'янець. Старе місто розташоване фактично на острові, який утворює річка Смотрич і каньйон. Має старе місто 21 вулицю, 4 майдана, 2 узвози і 4 провулки. І от серед цього різноманіття цих вулиць є, звичайно, і найстаріші, і найдовші, і найкоротші. Найдовша вулиця старого міста – Руська. Вона простує дном каньйону, фактично повторюючи шлях вередливого Смотрича, що біжить між двома височенними прямовисними берегами. Над його рельєфом мільйони літ, починаючи ще з ери палеозою, невтомно трудився найталановитіший архітектор – природа, тож і вийшло на славу. А вже згодом 400 мільйонів літ по тому стали обживати ці місця люди, ретельно вписуючи в колоритний ландшафт кожен рукотворний камінчик. Так і виросло це місто, яке згодом стали називати квіткою на камені. Місто Кам'янець-Подільське вже давно стало туристичною мекою не лише нашого Поділля, але і всієї України. Родзинкою Кам'янця є старе місто. Там безліч пам'яток історії та архітектури, музеїв. І, безумовно, туристи, які відвідують Кам'янець, вони бачать ті вулиці старого міста, ту стару бруківку, ті старі будівлі, але мандрують переважно тими маршрутами, які вже давно прокладені і які всім відомі. Проте в старому місті ще збереглися такі вулиці, які в давні часи мали величезне значення, але на сьогоднішній день не є туристичними, хоча на них теж є багато пам'яток історії, пам'яток архітектури, і взагалі їхня історія, яка сягає минулих століть, вона теж насичена і тим більш різними подіями. Одна з таких вулиць – вулиця Руська. Починаючи від польської брами, що колись була неприступною цитаделлю для численних загарбників, вулиця Руська впевнено прямує поміж кам'яних споруд, які неначе повростали в скелясті стіни каньйону. Ми стоїмо на вулиці Руські біля одного із цікавих її об'єктів – це колишній пивзавод. Його було засновано в 1872 році, і його засновницею і власницею була німкеня баронеса Евеліна Юній. Спочатку це було небагато приміщень, вони поступово все розбудовувалися, добудовувалися. Завод виготовляв пиво світле і темне, воно виготовлялося не тільки в діжках, але й в пляшках. Десь перед вже революцією заводом стали керувати спадкоємці Евеліни Юній. Завод працював і в радянські часи, але через аварійний стан і нестачу коштів на будівництво нового заводу він припинив свою діяльність. Так, на цьому закінчилася історія кам'янецького пива. З тих пір стоїть колишня броварня пусткою, обростає дівочим виноградом, подекуди вкривається всюдисущим мохом і терпляче чекає свого інвестора, який прийде, замислить і відродить. Можливо, не пивоварню, та й взагалі не завод, хоча броварня все-таки романтичніше. А якщо поряд із цією спорудою ще й облаштувати літній майданчик, то шанувальники хмільного напою зможуть поєднувати красиве з корисним. Взагалі густа зелень каньйону приховує немало закинутих споруд. Подекуди лише за неприродно чіткими лініями заростів можна вгадати контури будиночків, навіки похованих під ліановим покровом. Ми стоїмо перед ще одним цікавим об'єктом вулиці Руської – це порохові склади або порохівня.
Збудовано їх у 18 столітті, сама назва говорить про їх призначення. Здавалося б, що сама споруда не особливо така, але разом з тим оці два резоліти, два виступи, вони надають їй певного шарму. І можна навіть говорити про бароковий стиль. Входи до, на цих резолітах, на входах були написи латинською мовою. На жаль, коли зберігався в цьому приміщенні газ, то один із написів він вже втрачений, а другий зберігся, і його можна перекласти як «Нелегковаж майбутнім». Повне запустіння – єдине, що спадає на думку, коли мандруєш лабіринтом колишньої порохівні. Навряд чи ці руїни вже можна під щось пристосувати. Щоправда, періодично такі ідеї зринають, але так і залишаються ідеями, бо на їх втілення треба більше грошей, ніж уміститься в пороховій бочці. На жаль, це приміщення ніяк не використовується, хоч були різні проекти, був проект тут влаштувати експозицію музею, був проєкт навіть недавній зробити тут літній табір для дітей, але жоден з цих проєктів не було реалізовано. Ще одна велична і, на жаль, нині безгосподарна споруда, що височіє над каньйоном – старі військові казарми. Третє століття поспіль вони вростають своєю кам'яною кладкою у скелі каньйону. Це цікава оборонна споруда, яка входить в комплекс оборонних споруд Кам'янця, споруджена ще за польських часів у 18 столітті. Над її проєктом і спорудженням працювали Станіслав Завадський і відомий комендант Кам'янецької фортеці, військовий інженер Ян де Вітте. Ну, але оскільки Кам'янець-Подільський втратив військове значення, то вже на початку 19 століття ці казарми були переобладнані під шпиталь, і навіть вулиця, яка вела до цих казарм, називалася шпитальна чи госпітальна. За майже три століття в казармах перебувало немало служивого люду. У 1831 році сюди на боротьбу з епідемією холери відрядили молодого військового лікаря Володимира Даля. Він в Кам'янці був недовго, десь всього за два місяці, але він і написав оповідання «Подолянка», в якій зображено Кам'янець, і записав прислів'я про Кам'янець. «Кругом вода, посередині біда». Оце такий образ Кам'янця, відображений в прислів'ї. Було важко жити в петлі Смотрича, це було непросте життя. Тому десь отак було ним записано. Вже в радянський час до війни тут був хлібзавод, а після війни, в 44-му році, коли Кам'янець був звільнений від окупантів, тут розташувалася тютюнька, яка тут працювала до будівництва нового приміщення, а зараз ці казарми колишні, на жаль, не мають господаря, є різні проекти, але ніхто не береться вкласти сюди гроші, хоч тут міг бути, наприклад, гарний спортивний комплекс. Від того часу, як тут побував тоді ще незнаний, але вже безмежно талановитий автор толкового словаря живого великоруського язика, води в Смотричі відчутно поменшало. Правда, стало й менше біди. Принаймні, теперішнє місто не схоже на таке, що бідує. Його заполонили туристи, а самі кам'янчани, як уміють, вислизають з обіймів будь-якої скрути. За багато століть безперервних посягань на їхню землю вони навчилися добре її боронити. Ще ліпше засвоїли істину – мир – запорука усякого розвитку. Але свої мечі та списи вони тримають нагостреними, навіть якщо цей реманент бутафорський. Сьогоднішні потенційні оборонці міста знайшли собі прихисток у Руській брамі. Ми підійшли до Руської брами, яка аналогічно до Польської брами, з якої ми починали нашу мандрівку, була оборонною гідротехнічною спорудою. Її призначення було таке саме, як і польської брами. Руська брама збереглася набагато краще, ніж польська брама.
Фактично зруйнованими лишилися дві башти, які стояли в самому Смотричі на Острівцях. І, звичайно, там теж був мур, там були шлюзи, там можна було перекрити річку. Зберігся барбакан, який ми теж бачили. І щастя Руської брами, тому що в наш час не знайшовся хазяїн, це військове історичне товариство, яке очолює відомий в Кам'янці дослідник фортифікації Ігор Данілов. Він став ініціатором відродження цієї брами і ініціатором проведення тут міжнародних військово-історичних фестивалів. І ми навіть бачимо напис «Porta Temporis», тобто «Брама часу» – це і є як і девіз, і назва цього фестивалю. Фактично, Руська вулиця на цьому не закінчується, вона продовжується і за Руською брамою. Тільки просто ті часи, коли Руська брама була дієвою, заборонялося там селитися, тому там поселень немає. А коли вона втратила своє оборонне значення, там теж з'явилися поселення. Але якщо брати із цікавих пам'яток, то фактично Руська брама – це останній такий наш цікавий об'єкт при огляді Руської вулиці. Певно, нам таки бракує в сьогоденні екстриму. Іноді хочеться пірнути в браму часу та опинитися там, де справжні чоловіки ламають списи і трощать один одному ребра. Добре, що той портал часу працює і в зворотньому напрямку. Тож, після кожної такої забавки можна повернутися в день сьогоднішній, де в полуденній спеці старого міста мирно клаксонять автомобілі і тихо жебонить вода поміж скель.